Господь, просвічення моє, спасите мій, кого боюся. Господь, святий змогий, веселий діянням і щастям святого Духа Господу, помолімся. Утримі навели всяка слава честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Славимо Тебе, Владико, Чоловіку, Любчу, Вседержителю, Предвічний Царю, славимо Тебе, Творця і Будівничого, без Отця з Матері, без Матері, від Отця Сущого, побачили Тебе, Воде Боже, побачили Тебе і повернулися, Йордан, побачивши божество чудесне сходження. Нині в Йордані він занурив смерть, жало спокуси і пекельний союз, а подарував світові спасіння і хрещення. Тому я грішний і недостойний слуга Твій, проведеш чудес Твоїх, оповідаючи пройнятий страхом, благально кличу. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і нема ні одного такого слова, щоб задовільно оспівувати чуда Твої. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, і нема ні одного такого слова, щоб задовільно оспівувати чуда Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівувати чуда Твої. Любче Царю, прийди нині щастя Святого Духа і освяти воду чуй. Самоче, Владико, чоловіку любче, щастя Святого Духа, ось прийди нині, освяти воду чуй. Самоче, чоловіку любче, царю, і нині прийде щастям Святого Духа, і освяти воду чуй. Чоловіку любче, освяти воду цю духом Твоїм святим. Самі нині, Владико, чоловіку любче, освяти воду цю духом Твоїм святим. Самі нині, Владико, чоловіку любче, освяти воду цю духом Твоїм святим. І дай благословення і відмовлення, освячення Йордану і всім, хто призначається на Йосусе Господи Святійшого, Отця нашого Фінарета, Богу любимого. Рішається.
радо вітаю всіх з освяченою водою. Нехай ласка і благословення Йорданове прийде до кожної християнської родини. А зараз хочу принагідно подякувати тим, хто потрудилися. То є Витягловський Іван, Холод Володимир, Бурак Ярослав, Шпунір Володимир, Витягловський Андрій, Свердлик Олександр, Шургот Петро, Шургот Володимир, Холод Володимир, Троці Ярослав, Мостовий Василь пожертвував лампочки на освітлення, Лескун Ольга, Олійник Василь, Олійник Андрій і Володимир озвучили сьогоднішнє торжество на Київський Мирон. За сприянням Лілі Павлівної Пензей, працівників Бучацького РЕМу, які дозволили нам освітити сьогоднішнє свято. Нехай Господь винагородить їх рясно своїми щедротами. Щиро дякую нашим воїнам і захисникам, які є разом з нами, і ті, що на військовій службі. Радо вітаю гостей святій парафії. Нехай Божа премудрість скеровує наші стопи до пізнання своєї істини.